Друзі, привіт! Ви на каналі «Сила спорту». Сьогодні ми записуємо інтерв'ю з борчиною Оксаною Лівач. Ваші запитання, які ви залишали нам в коментарях або писали нам на сторінку, ми теж обов'язково задамо. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок для того, щоб знати, коли виходять наші відео. І слідкуйте також за каналом, тому що скоро ви, крім інтерв'ю, зможете побачити, як саме тренуються наші борчині, що вони роблять в залі і що вони рекомендують для вас, що ви можете використати в своєму житті. Оксана, привіт. Привіт. Дякую, що погодилася на інтерв'ю. Дякую. Перше питання, яке виникає зразу, не заважко так от 3-3,5 години тренуватися кожного дня? Важко, звичайно, важко. Але до всього звикаєш, і це вже невід'ємна частинка мого життя. Я вже не можу представити своє життя без тренувань, без спорту, без активного життя. До всього звикаються просто. Багато спортсменів кажуть, що для них спорт – це хобі, нам ще десь щось там треба чимось іншим займатися. Для тебе спорт – це вже робота чи ще хобі? Ні, це звичайно, що не хобі. Так, це вже професійний спорт, це вже як моя робота, як моє життя. Це все пов'язано в спорті, всі мої життєві події, все, що все зв'язано зі спортом. Тобто, це так, як і робота, тому що це приносить мені фінанси, і це як і життя, тому що я фанатію, я люблю цей вид спорту, получаю задоволення від нього. Угу. Ти вважаєш себе брендом української жіночої боротьби? От якщо говорити українська жіноча боротьба, то перше, що виникає, це Лівач. Ну, десь там поруч з лідерами, можна так сказати. У нас, звичайно, є, якщо так сказати, бренд, це перша олімпійська чемпіонка Ірина Мерлені. Потім йде Юлія Ткач, мені здається, вона досить багато принесла медалей з міжнародних арен. Тобто це чемпіонати світу, чемпіонати Європи. І я починаю свій спортивний шлях на дорослому рівні. Можна сказати, за останній рік назбирала там медалі з чемпіонатів Європи, з чемпіонатів світу. Тобто це мій такий початок, мені здається. Ось так. У тебе майже 10 тисяч підписників в Інстаграм. Це люди всі з України чи більше за кордоном? Тобі де популярніше? В Україні. За кордоном буквально там, я думаю, десь, якщо так взяти в числах, десь 1000-1500 десь так підписників. Ти розцінюєш себе як бренд, який можна продавати? Тобто на рекламодавця, там, заробляти на цьому? Я думаю, можна, звичайно, так як рекламувати якісь там спортивні, що зв'язане зі спортом. Наприклад, спортивний одяг – це теж спортивний бренд. Потім, якщо брати там якісь фотосесії, то можна акцентувати увагу на своєму спортивному тілі. Ну, до прикладу, там, що ще, не знаю. Можна... Були пропозиції вже якісь рекламні? Рекламні? Тому, умовно, рекламуй наш спортивне харчування, ось тобі промокод 10% від продажу твоєї. Бували там різні реклами. Йогурти зараз актуальні там з протеїнами, там морозиво теж з протеїнами. Таке, що більше зв'язано до спорту. Так. Мінімально, по чуть-чуть починається, ну, але все, це все так на задньому плані. Більше йде якби тренувальний процес в мене, так що я на це так великого акценту не приділяю. Тобі є менеджер чи менеджерка, яка займається твоїми справами? Це сестра? Ну, частково так. Ви правильно підмітили. Так, вона мені в дечому дуже багато чого підказує. Ну, можливо. Можливо, і вона стане моїм менеджером. А так все самостійно, в принципі. Немає. Немає нікого, хто б там домовлявся, десь щось окремо. Ні. Це чисто. Хоч, ну, сестра досить багато рекламує, постить фан-клуб, я не знаю, це вона створила, вона очолює? Вона створила, придумала, так. Та, але сестра зіграла ключову роль, що ти появилася в боротьбі, так? Якби звичайно. Не вона, сестри, не сестра, то тебе в боротьбі теж не було. Так, звичайно. Моє життя у спорті так неспроста розпочалося, тому що у нас така спортивна сім'я досить. Батько був тренером греко-римського стилю, мама займалась біатлоном. От. І сестра вже на той час, як такої жіночої боротьби не було, вона тільки розпочиналася. От, і сестра почала займатися боротьбою. Почала привозити свої там перші медалі з міжнародних змагань. І от, ну, я була десь так у віці, не знаю, не може 4-5 клас. І я дуже захотіла теж змагатися, попробувати оцей смак перемоги. От, і мені здається, оцей ключовий момент, ключовим моментом стала моя сестра.
що я почала займатися боротьбою. От. Наскільки я розумію, тато був проти того, щоб ще одна дочка йшла в боротьбу? Так, так, тому що в нас всього двоє, і моя старша сестра досить швидко пішла з дому. Вона поступила в училище фізичної культури десь з 7 класу. І він розумів, що якщо я почну теж займатися боротьбою, що я теж швидко піду, і все. І, вони, і так сталося, в принципі. І він дуже часто відговорював, тобі буде важко, це дуже важкий вид спорту, ну, ти добре подумай. І давай ти підеш на перше тренування от, і скажеш, що ти хочеш цього. От. Я пішла і все, тато, я йду на боротьбу, це однозначно. Я їду у Львів, я поступлю, я хочу показувати високих результатів. Ось так і почалося. Ти ж так швидко покидаєш дім, це допомагає дорослішати? Більше відповідальності зразу приходить? Це якось допомагає становленню особисто? Так, звичайно. От коли я йшла, от, тато, я так пам'ятаю цю картину. Їдемо ми якраз у Львів, тато відвозив мене в училище і каже, от тобі буде дуже важко, але ти і я тебе відводжу, ну, ти їдеш туди для того, щоб навчитись працювати, щоб ти могла сама за себе відповідати, щоб ти могла добиватись чогось сама. От, і я оце так собі запам'ятала і закарбувала в своїй голові, що я от, якщо вже пішла туди, то я маю досягнути, щоб не просто так іти от оцей спорт. Але ти пробувала якісь інші види спорту, правильно? Чи це плавання, це не рахувати, пробували інші види спорту? Ну, не рахувала. Тут, можна сказати, то тато відволікав просто мене від боротьби. Тож іди на плавання, може сподобається, може взагалі ну, не захочеш ніякий вид спорту йти. Чисто для розвитку, там, навчитись плавати і так. Плавання. Інші не пробували? Було, що в школі мене переманювали, там туристичний, ми... І це нас... спортивне орієнтування? Так, спортивне орієнтування і скалолазання. Так, ну, досить цікаво, ми йшли в походи, мені було дуже цікаво, але прийшов час вибору, що мені потрібно було більше часу приділяти вільній боротьбі, і я сказала, що, на жаль, ну, не зможу займатися, і вибрала тільки боротьбу. А зараз би поміняла на якийсь інший вид спорту, якби щось цікаве було? Ти недавно кровболом там було на тренуванні, пробувала? Ні, звичайно, можу тільки для себе там якийсь вид спорту спробувати. А так, я розумію, що для професійного спорту потрібно дуже багато часу, щоб чогось навчитися. Так, для себе. Звичайно, пробувала влітку великий теніс, дуже мені сподобався. Не знаю, там, ну от, кортбол ми грали. Звичайно, пробую. Мені це подобається різні види спорту. Я така азартна, мені подобається. Там всякі ігри, футбол люблю, от, баскетбол. Азартно, це значить, коли ви на тренуванні граєте на початку футболу, ви на щось граєте? Значить, там, давайте, хто виграє сьогодні, той, хто там 20 разів віджимається, чи ще щось? Ні, нам цього не потрібно. У нас просто такий, знаєте, жіночий закус. От хто переможе, от тут такі грають, вже характери грають. І у нас футбол навіть виходить деколи жорстокий. До кінця там граємо, щоб перемогти, там гриземося, б'ємося. Ну, я так образно сказала, що б'ємося. Але ну, азарту нам вистачає. Зазвичай в кожного спортсмена є якийсь момент, коли він каже, хочу піти зі спорту геть, якщо щось не вдається. У тебе був такий момент і що стало причиною, якщо був? Що хотіла покинути чи десь там залишити на якийсь час? Звичайно, були болючі поразки в спорті. Коли я розуміла, що я викладаюсь наповну, коли я сильніша, і були такі моменти, що я програвала, і мені було надзвичайно обідно. Були навіть думки все зав'язати, навіщо мені це потрібно. Але знаєте, я зрозуміла, що ці помилки дали мені поштовх зрозуміти, чого не вистачає. От що я, що, значить, щось я не роблю так. Мені треба, значить, над чимось попрацювати, щоб цих поразок не було. І я можу сказати, що поразки навчили мене йти далі. От крізь там образи, сльози і доказати, проявити себе, проявити свій характер і далі йти крізь, не знаю, крізь біль. А коли зрозуміла, після якого моменту, що все, боротьба це професійно, це робота, займаюся тим, поки дозволяє здоров'я? Мені здається, зразу, одразу, як тільки я прийшла на боротьбу, я зрозуміла, що я тут надовго. Тому що я йшла на боротьбу, я вже розуміла, що я не йду сюди просто так, щоб відбувати номер. Я приходжу на тренування, викладаюсь наповну. Якщо викладаюсь наповну, значить буде результат. Обов'язково. Якби та там, ну, зерно, старання твої обов'язково
приведуть до того, що ти будеш щось мати. У нас багато спортсменів в Україні люблять таку риторику. Я пожертвував там, не знаю чим, ну дуже великою кількістю чогось заради цього спорту, але мені там не так багато чогось дає. Ти теж прихильниця риторики, що ти багато чим пожертвував. Це усвідомлений вибір, немає ніяких жертв. Є якісь труднощі. Є і жертви, і труднощі. Якщо так взяти, ну, я жертвую своєю сім'єю, наприклад. Я рано пішла з дому, я рідко бачу своїх батьків. Це перше таке. Є жертви, ну, багато здоров'я витрачаю свого часу. Ну, звичайно, ну, тут багато аспектів, можна багато чого говорити. Але в загальному воно все так карбується в таку картинку, що ти все ж таки чогось досягаєш, ти щось маєш і ти від того отримуєш задоволення. Таке, напевно, трошки провокативне, але боротьба – це взагалі жіночий від спорту? Багато ці задають питання. Ну, я скажу чесно, можливо, не жіночий від спорту. Але наскільки він допомагає проявити свій характер, свою силу волі. І я навіть не знаю, ну, якщо є маленькі дівчатка, які схильні там до спорту, мають фізичні якості хороші і вольові якості, то звичайно можуть, ну, пробують і хай досягають успіху. Ну, якщо взяти мій приклад, я, ну, можу сказати, що спорт багато чого мені дав, багато можливостей моїх розкрив. Тому, ну, я вважаю, що якщо обирати там, чи це жіночий вид спорту, то чисто індивідуально. Ну, чисто хто як має вподобання до боротьби. От в мене було вподобання до боротьби, я пішла на боротьбу. Кому це подобається, то звичайно. Чи вірним буде твердження, що на жіночу боротьбу, взагалі на так звані чоловічі види спорту, йдуть дівчата, жінки, які по життю лідерки? Лідери? Так. Так, я думаю, так. Тобто ви лідерка? Як це проявляється? Не знаю, там десь в сім'ї, там, старша сестра вже не займається, прийшла, сказала, це має бути. Сьогодні фан-клуб має мені там організувати акцію. Чи це десь на килимі проявляється, десь в команді? Звичайно, на килимі. В житті воно проявляється тим, що от, не знаю, ну, характер він для чого? Щоб от доказувати щось, що ось, що неможливо, можливо, я не знаю, що крізь там труднощі проходити. От, якщо навіть дуже важко, потрібно потерпіти і перейти через це. Ну, в чому ще може проявитись, не знаю навіть. У кожного спортсмена важливу роль відіграє перший тренер. Але якщо дивитися Оксана Лівач, там мінімум 4 тренери, про яких говорять. Відпочинаючи з того, що сезону, батько, стаднік Андрій, і навіть говорять про те, що, ну, і Марія Стаднік, що теж впливала на вас. От хто реально той тренер перший для вас, який заставив полюбити ще більше боротьбу, і хто найбільше на вас вплинув, як встановлено? Ну, звичайно, перший тренер – це мій батько, скажімо так. Це він любив там боротьбу, моє життя. От він такий давав перші настанови, перші поштовхи в житті і взагалі в боротьбі, в спорті. Потім, коли я перейшла у Львів, це був, звичайно, Олег Павлович Сезону. Він теж був надзвичайно сильним фанатом боротьби. І от він також любив нас цей фанатизм до спорту. От ми, я навіть пам'ятаю, ми приходили на тренування як на свято. От. Ми там пограли футбол, ну, звичайно, на тренування ми викладалися, тренувалися. От воно було в такому завжди позитивному ладі, ну так, на позитиві завжди. Ось. Наступний, хто зараз великий вклад і великий вплив на мене має, це, звичайно, Андрій Стаднік. Ось. Ми буквально працюємо вже 2 роки і видно явний ріст, явний потенціал мій, над яким він працював, над яким він мені допомагає і допомагав. Надзвичайно велика подяка. Я, звичайно, можу сказати, що мені повезло зустріти такого тренера, таку людину зараз. І я дуже хочу не підвести його, ну, доказати своїми результатами, своїми успіхами у спорті. Сезонові батько – це такі представники старої школи. Стаднік – це вже більш нова, ти вже спортсмен нульових років і так далі. Так. Є відчутна оця різниця між ними? І в чому вона була стара і нова школа в підходах до тренувань? Ну, звичайно, в Андрія дуже великий акцент поставлений на деталях. От він дуже грамотно складає тренувальний процес.
дуже грамотно складає навантаження. От він все це регулює, він це все бачить. От він на нас дивиться і каже: от тобі сьогодні треба трошки збавити, тобі сьогодні треба там напрягтись, щоб ти взагалі в залу там виповзала, скажімо так. Ось, і він це дуже гарно бачить, і це нам дуже подобається, що він це регулює, підказує нам, говорить. І, звісно, він каже нам, щоб ми говорили, що нам потрібно, що ми відчуваємо, щоб він знав точно, де потрібно що регулювати. А от то, що відносно старої школи, ну, можемо сказати, що це більше такі закалка з Радянського Союзу, такі тренування, скажімо, Олега Павловича були. Але він вже в той час, коли ми прийшли, вже модернізував його трошки. У нас там були тренування такі більш, що ми відпрацьовували і боролися. Ну, не скажу, що там так було дуже вже так все по-старому. Наш Олег Павлович покійний був таким, ну, скажімо так, веселим і завжди підстраювався під нас, під дівчат. Цей тренувальний процес, програма, це щось таке, це більш інтуїтивно, що у вас відбувається? Чи ви ведете якісь там щоденники, електронні, паперові, записуєте все, що відбувається? Ну, в першу чергу, з тренером це інтуїтивно. От він бачить, ми говоримо, це все так відбувається. А от вже щоденники, от як ви кажете, це вже особисто. Наприклад, в мене є мій щоденник, який я заповнюю, який я пишу, аналізую, записую тренування, записую самопочуття, ну, буквально все. Все, що от в мене відбувається, я все записую в письмовому виді, щоб потім десь, якщо проходить час, я повертаюся, дивлюся, ага, тут так було, так, так. Ну, це самоаналіз такий. Це вже відколи займаєтесь, тобто повноцінно це вже... Ні. Це як буквально десь, може, роки два почала так писати. Ну, це чисто моє бажання було. Я собі так вирішила, що мені так потрібно, це мені допомагає. І, ну, я думаю, це таке моє правильне рішення було в той момент. На тренуваннях, ну, принаймні сьогодні, ми бачили, що ви з Марією стаєте завжди в пару, так? Ось, наскільки оце, що ви, в принципі, ви потенційно можете одна на одну потрапити і на Олімпіаді вийти. Ось, і цілком вірно, що це може бути і такий фінал, і те, що ви тут постійно тренуєтесь. Це ви одна в одну вивчаєте чи одна в одну і вчитесь? Я думаю, це і вчимося, і ростемо. Я не знаю, ну це така ситуація, от, ну, Маріка одна із найсильніших борчинь в світі взагалі. Мені надзвичайно повезло, що саме в цьому залі я з нею спарингую. Скажімо так, я на ній, можна сказати, багато чого вчуся. От я бачу деталі, які от вона робить. Для неї я хороша, тому що я теж хороший спаринг. Вона завжди підтримує форму свою. Тобто це такий симбіоз, можна сказати, обмін. Типу, вона мені допомагає, я їй допомагаю. Але це ще такий цікавий момент, що ми ще в одній категорії, от як ви кажете. І можна сказати, що ми можемо потрапити в майбутньому і ще на змаганнях. Тобто, скоро всього так і буде. Так і вже й було на європейських іграх, та в фіналі ми зустрілися. Ну, не знаю, тут важко сказати, тому що ми і дружимо, і спілкуємося, і знаємо, і тренуємося. Це така. Такий, не знаю, момент. Ну, це от момент з європейських ігор, коли багато хто там так про теорії змови почали писати і так далі, але ніхто не розбирався в ситуації, там, не знаю, я не бачу принаймні, щоб були якісь матеріали, приїхали, розказали, як оця от трійця функціонує. У вас один тренер, але він і чоловік, і дружина. Ви в одній категорії, але ви тут разом тренуєтеся. Як воно це все відбувається? Чи немає перед великими стартами якоїсь напруги? От окремо, ви ж розумієте, що от вам щось треба зараз під суперницю відточити, а вона ж тут, вона ж бачить, що ти робиш. Так, звичайно, напруга є, і це така ситуація така неоднозначна, і я не знаю навіть як сказати, як пояснити її, тому що дійсно Андрій є і чоловік, і тренер Марії, і мій, зокрема, тренер теж. Я не знаю. Ми виходимо на килим і просто боремося. От нам тренер говорить, ви входите і просто боретесь. Все. От килим все вирішує, в принципі, знаєте, так. То, що ми знаємо один одного дуже добре, це точно, тому що кожен день працюємо на тренуваннях. Не знаю, такі. Ну, а яка особливість в аналізі суперниці? Тобто ви це з тренером проводите чи ви самі це проводите? Звичайно, тренер. І особисто теж потрібно аналізувати.
Тут можна дивитися відео перед змаганнями суперниці, аналізувати, що вона робить, які в неї тактичні дії, яка в неї тактика, і вже під неї підбирати свою техніку, свою тактико-технічні дії. І я особисто покладаюся на слово свого тренера. От що він мені скаже, як підійти до тої сутички, так я й зроблю. От як підійти до сутички з Марією? Чи ви там собі вдома щось проаналізували, тренеру не сказали? Ну, напевно, особисто вже сама настроюєшся себе. Тому що Андрій в цій ситуації залишається якби посередині. Він в будь-якому випадку і виграє, і програє, так? Так, якщо це фінал. Що би там не було, завжди на нього щось той полетить. Так. На європейських іграх, коли з нею зійшлися в фіналі, чого не вистачило? Досвіду? Чи десь якісь були такі помилки? Досвіду і фізичної підготовки не вистачило. По сутичці видно було, що Маріка, можна так сказати, в два рази фізично сильніша, потужніша. І досвід, звичайно. Я вийшла з дуже титулованою спортсменкою, скільки вона вже, не знаю, скільки, 8 чи 7 разів вже чемпіонат Європи вигравала. Тобто для неї це вже... І це були фінали всі там 10-0 з явною перемогою. Тобто це для мене був такий хороший досвід. І тут на цьому виникає питання, коли людина секундує, завжди тренер в кутку, скільки його велика роль, наскільки це допомагає, чи це взагалі не чуєш на килимі, що він там кричить, підказує. Тому що на європейських іграх, відповідно, не особистий тренер був, а був тренер збірної. Це якось це впливає? Звичайно, коли мій особистий тренер сидів на чемпіонаті Європи, він там прям викрикував всі перемоги мої. Я там багато чого неправильно зробила, тупила. Але, звичайно, я розуміла, що мені буде його не вистачати в той момент. Але покладалася тільки на свій настрой. Збірної команди є ліцензія на Олімпіаду. Завела її ти. Але по факту немає особистої, ця команда. Це десь заспокоює. В тому, що вже є ніби ліцензія, і в тебе немає суперниць в Україні, хто б міг там умовно замість поїхати нічого. Чи є ще якийсь мандраж, що всяке може бути, і чи якісь там політичні ігри, я не поїду? Є, звичайно, якісь там, не знаю, застороги, але я настроюю себе, що я зараз проводжу активну підготовку вже до Олімпійських ігор. Тому я не знаю, навіть не хочеться навіть думати про таке, навіть щоб щось таке могло, щоб навіть щось таке сталося. Я собі готуюся на Олімпійські ігри. Зараз проведемо Кубок України, проведемо чемпіонат Європи, і там вже буде видно, що до чого. А так я готова. На всі змагання, які тебе будуть біля, ти їдеш. Тобто там не буде такого, що ти щось пропускаєш, хіба як дай Бог травма. Так. Чемпіонат Європи, і мені здається, ще треба десь якийсь, може, турнір перед Олімпійськими іграми. Можливо, це буде київський турнір або, не знаю, або якийсь рейтинговий, тому що у нас зараз рейтингова система є, то буде 2 рейтингові турніри. Тобто у нас рейтинг вже почався з чемпіонату світу, і вже ти протягом року набираєш собі очки вже до Олімпіади. Щоб там на Олімпіади лідери розвели в різні сітки. Це впливає. Тобто рейтинг протягом сезону впливає на те, яке буде сіяння на Олімпіаді. Так. Ага, тобто фактично навіть ті спортсмени, які отримали ліцензії, вони не можуть розслабитися, бо їм важливо розвестися, щоб не попасти в групі стопами і не вилетіти ще в групу. Кому це важливо, то так. Зараз я, якщо не помиляюся, я йду 5-ю, так як я 5-те місце зайняла на чемпіонаті світу. Ось, якщо там потрібно буде їхати, щоб здобувати рейтинг, не знаю, можливо, щоб трошки ближче стати до лідерів, там вже, в принципі, вже рибкування вирішиться, не знаю навіть. Багато говорила про те, що як налаштуватись, як вийти. От коли на Ютубі не заб'єш Оксана Лівач, там якась сутичка, починається з твого виходу такого емоційного вибігання, хоча більшість спортсменів виходять якісь такі в собі. Ти така є завжди емоційна, це тебе навпаки мотивує, такий якийсь кураж зловити. Так. Я така енергійна, і мені здається, що от мені треба завести себе. От зі своїм, не знаю, там підскакуванням, підбігуванням. І взагалі в мене я отако на одному місці не можу сидіти. Тобто це мене навпаки заряджає.
І так, як ви підмітили, на всіх виходах я там вибігаю, там, знаєш, бути такою заряженою, типу, все, зараз всіх переможу. Ні, це, в принципі, правильно. А в багатьох видах є проблема з суддівством, чи є вона зараз у вільній боротьбі? Чи є таке, що ти зробив прийом, мали б бути очки, а я кажу? Звичайно, є. Але, знаєте, у нас є таке правило, якщо ти не дав приводу, то тебе не засудять. От, звичайно, обідно, коли тобі там не додають бали, там, коли ти заробив. Є таке у нас в боротьбі, але ти маєш до цього ставитися дуже спокійно. Навіть якщо там десь бали не дали, там ще щось. У нас є така, там такий момент, коли можна викинути челендж. Тобто, якщо тренер бачить, якщо неправильне суддівство, оскаржити, так, оцінювання це. Викидається челендж, переглядають і ставлять вже. А не дав приводу? Що, яким може бути привід, щоб суддя тебе до тебе ставився якось упереджено? Не знаю, зробити неправильну дію. Наприклад, навіть там взяти, бути неуважним, пропустити атаку суперника, таку, яку ти би не мав, в принципі, пропустити. І, можливо, десь там, не знаю, перекотився не так. Ну, то якщо там нас брати в боротьбі, якщо ти там десь отак вже робиш рух рукою, це вже зараховується якби 2 бали. Ну, там може бути навіть і не бути цієї ситуації, немає фіксації, але суддя може зарахувати, що це вже якби переворот. То по-різному буває. Ось навіть взяти мою останню сутичку на чемпіонаті світу за 3-е місце з казашкою, ось. Я проводила дію, вона зробила мені контрприйом, і, тобто, я впала на лопатки, і буквально за 2 секунди просто так, отак дали туше. Буквально у нас, в боротьбі не дається за 2 секунди. Я от тільки доторкнулася до лопаток, і зразу дали туше. Не буває такого. Не знаю, от це така ситуація для мене була. От і тренери мені от відповідно сказали, що от ти дала привід, щоб тебе засудили. Ти доторкнулася до лопаток, все, і судді дали тобі так швидко туше. Ну, це стосується мене молодших і старших, типу, більш досвідчених суперниць, та досвідчених спортсменів стають якось так більш лояльні, я так розумію. Не знаю, не завжди. Щодо Олімпіади, є якесь таке, от, не знаю, накручування себе чи завдання, там, мінімум медаль? Звісно, завдання. Мінімум золота. Олімпійська медаль. Це для мене така мрія, мета і зараз ціль вже, до якої я йду, до якої я дуже стремлюся, велике бажання от я зараз. А коли дівчата там, особливо в таких силових видах спорту, там боротьба, займаються там 15-17, їм ще кажуть, займайся. Але коли йде далі, починається десь там суспільства, родичів, бабусь, сьоць різних, пора вже одружуватись і так далі. Що ж, чим ти займаєшся, на що тобі то дитинко? Є десь таке з боку в тебе ж там? Було до певного періоду. От я приїжджала додому, там родина, та на що тобі то треба, от, та боротьба, оце, там, то, щоб ти там боролася. Але це пройшло в определений момент, коли от я почала показувати результат. От коли я почала привозити медалі, от вони бачать, що це воно є добре, що я завдяки цьому заробляю, завдяки цьому получаю славу, там, я не знаю. Все, я себе, якби реалізовую. От вони бачать, що це добре, і вже, немає такого ж. Оце от нам ми писали пост про те, що люди можуть задати запитання. І не тільки ж те, що написали тільки в Інстаграмі, і писали тільки хлопці. І всі їхні питання зводяться буквально до одного. Я їх ще порозбиваю, відповідно, потім, але основне і загальне питання – чи можна за рахунок боротьби забезпечити себе, там, машину, квартиру, умовно, відкласти на якийсь депозит на пенсію? Звичайно. Я так розумію, це вже женихи набиваються, якщо цікаво, я потім дам, хто там писав. Звичайно. І то, якщо це професійний рівень, якщо це кожен рік ти приносиш медалі, якщо це олімпійська медаль, це однозначно. Там йдуть… 200 тисяч дають? За золото, якщо не помиляюсь, 150 тисяч доларів. Так, там вже друге 120 і третє 80. І до того ще, звичайно, є різні змагання, там чемпіонати Європи, які преміюються, чемпіонати світу, різні ліги, різні змагання, де теж є преміальні, можна виграти.
І, звичайно, зарплати відкладаєш там по чуть-чуть. В тебе є контракт у збірні? Так, з міністерством? Так, зараз це мій основний дохід. Це, ну, я не знаю зараз рамки, це зазвичай спортсменів від 7 до 12 тисяч, приблизно така в них заробітна плата. Ну, у мене більше. Більше, так? Але якщо не таємниця? Ну, таємниця, ну, як сказати, то суму точно не можу сказати, але більше. Ну, вона там завжди коливається, що це за рахунок того, що було чемпіонкою Європи, так. І по молоді, і по дорослих, це, відповідно, додає так, набавки, так? Додається, і від звання ще залежить, якщо там майстер спорту міжнародного класу, заслужений, теж додається. Плюс щомісячна стипендія приходить, президентська вона. Суто... В тебе є президентська стипендія? Так, так. Який розмір президентської? За чемпіонат світу це 7 тисяч. Тобто це щомісяця до кінця року? Це, так. Це не одноразово? Це не одноразово. Це щомісячна, одноразово, якби, виходить. Ну, раз в місяць, але до кінця року. А от зараз питання з європейськими іграми було з преміюванням, яке дуже сильно спортивна громадськість підтримує. Особливо Антон Нікулін, тренер з карате, бо в нього там було багато призерів. А відповідно, якого розміру вам призові виплати за європейські ігри, як за чемпіонат Європи? Так. Оце б дуже оборило. 30 тисяч, якщо я не помиляюсь? 50 тисяч за перше місце. Так. За перше? Ну, тому що оборило це нас, тому що розкрутили європейські ігри, це як, не знаю, олімпійські, європейські ігри. Тобто ми думали, що це, звісно, якийсь рівень більший. Хоча цей рівень не більше чемпіонат Європи. Ну, це звичайний чемпіонат Європи просто. З підвищеною відповідальністю. Так, тому що це там європейські ігри і так далі. Ось, і надіялися, що дійсно будуть якісь, може, більші преміальні, але були такі дійсно, як чемпіонат Європи. А є у вас комерційні турніри, на яких можна заробити? Так, є. Це які? Бо я знаю види, де заплатять 200 євро за перше місце, 100 за друге, 50 за третє. Ось, а які у вас це розміри, якщо призових? Якщо призових, от... Це найпрестижніший один такий, це в Азербайджані, бакінський турнір. За перше місце, якщо не помиляюся, останні роки було 10 тисяч доларів, перше місце. І там, відповідно, вже менше від місця залежить. Ще з таких, я навіть не знаю. Ну, найчастіше наші борці їздять по лігах. Там є німецька ліга, польська ліга, індійська ліга. Ось, там найбільше так можна заробити. Тобто це повноцінно, ти можеш скласти програму на сезон, там вийти на якісь призові, мати додатково, не залежати від держави, там, умовно, і так далі. Так. Підтримка від міської ради. Ти ж у переліку тих стипендіатів, що Олімпіаду. А може виплачують стипендію? Так, вже нарешті. Тобто є щомісячно? Щомісячно, так. Це 10 чи 12 тисяч? 10. 10 тисяч, так, йшло. Це вас тільки на цей рік, чи говорили, що і наступний до Олімпіади буде? Ну, сказали для початку до Олімпіади, підтримка до підготовки. А далі не знаю. А область допомагає в чомусь? Ну, це тільки оці от раз в квартал шедові премії? Разові кварталові та ці нагородження. Так, то школа вищої майстерності, там буквально пару тисяч гривень. Так. Вишивши, ви самі рахуєтесь? Зараз ні. Зараз я в організації «Спартаку». Я тут, в принципі, тут є зал. І, ну, я не в школі вищої майстерності. А, ну, нас досить часто спортсменів забирають там Національна гвардія, Збройні сили, ФСТ «Динамо». Пропонували щось таке, якщо там звання? Пропонували, і зараз, особливо перед Олімпійськими іграми, багато почало приходити пропозиції. Перейти. Так, ну, ми зараз над цим ще думаємо, як це зробити правильно. Ще поки роздуми. Чи є проблема взагалі зараз з забезпеченням від держави? Тобто, чи збори забезпечують харчування, відрядження, чи є з цим якісь проблеми, чи ні? У нас особисто в вільній боротьбі немає. От ми, наприклад, зараз тренуємося у Львові. Коли ми їдемо, наприклад, на збори в Кончазаспу, ну, у нас немає ніяких проблем. Нас повністю фінансують харчування, проживання, ну, зал і все під боком, і все дуже зручно. Угу. Тобто, коли останній раз витрачали свої кошти на підготовку? На підготовку, не знаю. Ну, і за рахунок чого, там, наприклад, якщо якісь вітаміни купити, то ми завжди щось собі самі купляємо, там, підкупляємо. Тому що, ну, так якби збірна нам видає вітаміни певні. Видає цього року? Мені здається, вже півроку як не видають. Там є проблеми з закупівлями, ні? Ні, нам все вчасно видають. Якщо ми приїжджаємо на збори, у нас є певний перелік там, вітамінів, доктор видає, ось ми там приймаємо. А щось такого, ну, харчування там, щоб було правильно, стараємося купляти такі продукти, щоб зготувати щось їсти там, це завжди йде на ці витрати.
Потім йдуть витрати на борцовки звичайні, щоб потренуватися. Вам їх не забезпечує? Ні, це нам не забезпечує, ми це все самостійно купуємо, там лусіни потренуватися. Так що спонсори лусіни, борцовки, да. Все можете звертатися, це готові сторіси, постіки в інстаграмі, все буде, реклама хороша. 10 тисяч підписників. Так що це, на це йде основні витрати. Яка для тебе найемоційніша перемога? Найемоційніша? Звичайно, я розумію, що ти завжди емоційна, але щось має бути на піку. Найемоційніше – це минулорічний, напевно, чемпіонат світу, де я зайняла третє місце. Їхала я на цей чемпіонат світу, взагалі, ну, не то, що я не очікувала взяти медаль, це для мене було, ну, дуже важко, тому що категорія надзвичайно складна була. Ніхто навіть не очікував, що я візьму медаль. Але на тому чемпіонаті світу я проявила себе, я не знаю, це був якийсь такий, таке піднесення для мене. От. І після того вже чемпіонату світу от в мене почали там вже і такі більші результати по дорослому. Неочікувано, я розумію, що для батьків, що було неочікувано, тому що є дуже багато молодих класних спортсменів, але коли вони переходять в дорослі, вони губляться. А в тебе досить легко пройшов цей перехід? Нелегко, скажу. Ні, ну, візуально для нас легко, по медалях, по нагородах, так. А як воно було з другого боку? Що відбувалося? Тобто, ти кажеш, нелегко. Чому нелегко? Чим проблеми були? В чому проблема? От, коли я переходила, скажімо так, з юніорів, в нас ще є така проміжна категорія до 23 років. U23, так. Пам'ятаємо, цього року винесли 23 і дорослі. Так, так. Ось, тому я думаю, що якщо б я зразу перейшла з юніорів на дорослі, це, ну, взагалі би було дуже складно. А я якраз перед дорослим чемпіонатом світу якраз був чемпіонат Європи до 23. І я його перемогла. І теж я їхала на цей чемпіонат Європи, знаєте, була якась невпевненість. Але коли я перемогла, це теж мені дало поштовх. І це такий плавний перехід з юніорів, трішки U23 і вже дорослі. Мені здається, оце дуже мені допомогло. Так, так. І вже зараз на дорослому рівні, в принципі, нормально. Болюча поразка, сама болюча. Сама болюча поразка. Європейські ігри, фінал? Не вгадав? Ні, це, звичайно, європейські ігри. Це вже медаль, це вже щось. Найболючіше, напевно, був, не знаю, 2 роки тому чемпіонат світу U23. От я пам'ятаю, я старалася, працювала і вийшла, я не знаю, я не була своя якась. Я не знаю, я вийшла, як наш тренер колись казав, там, як в космосі, знаєте. Там. Не знаю, можливо, перехвилювалася, дуже сильно на себе щось взяла, відповідальність, знаєте, що я маю там перемогти. І знаєте, після того, я наскільки провально програла цей чемпіонат світу, що в мене була дуже сильно, можу сказати, ну така мінімальна депресія, в мене була істерика, я плакала, я вже подружці там плакала і кажу, все, я зав'язую, я не хочу боротися, було таке. І дуже було важко відходити від цього, від цієї поразки. В таких ситуаціях дуже важлива психологія і робота з психологами. Чи є в команді психолог, з яким ви працюєте, чи може якийсь особисто, чи ви одна для одної психолог? Ні, на жаль, у нас в збірні немає психолога. Я думаю, що це дуже погано, тому що, ну, в таких моментах дійсно треба психолога, навіть і настрой на змагання, психолог потрібен. Особисто в мене є психолог, з яким я, в принципі, працюю, дещо він мені там підказує в таких моментах. А так, то, звісно, підтримка друзів теж важлива. І найважливіший психолог, який є в нашому спорті, це наш тренер, звісно ж. Ось. Не у всіх так. Не у всіх. Найважча перемога, яка так дуже важко далася. Найважча перемога? Напевно, перемога на чемпіонаті Європи. Ось тоді... Дорослий. Тоді, я не знаю, може я собі так ще накрутила, бо був дуже малий проміжок між 2 чемпіонатами Європи. Це був чемпіонат Європи, я виграла U23, і буквально до місяця часу наступний чемпіонат Європи. Був малий проміжок часу, і я, скажімо так, недостатньо відновилася, мені здається.
І можна побачити... Він фізично важкий був. Так. І можна побачити навіть на сутичках, що така гризала ті перемоги. Важка була, та, не було тої легкості. На фоні, ну, там, на фоні втоми, на одному характері, угу, скажімо так. Маєш забобони? Тільки з лівої виходити? Ні. Там чи якихось... Не маю, чесно. У мене от один тільки забобон, який я... Ну, я вважаю це не забобон. Просто такий, якби, ритуал мій. Коли я виходжу на кіле, я от... вистрибую там колінами до грудей, отак заряджаю себе і все. А, от це ритуал, все. Тепер будемо знати, що це не просто емоції, це ще ритуал. Коли я підстрибую все, значить я готова. Є якісь хобі? Щось крім спорту і боротьби? Звичайно, хобі є. Мені цікаво, які? Бо я знаю, які там. Хтось малює картини, хтось там графіку, хтось шиє. Що в тебе? У мене все. І малюєш? Малюю, шию. Звичайно, ну, це читаємо книги, переглядаємо різні серіали, танцюю. Танці, так. Не знаю, ну, багато такого всякого. Ну, який серіал порекомендуєш? Треба роздивитися. Роздивимося. Блін, який. Я не знаю. Самі банальні друзі. Це класика вже. Так. Розкажи курйоз зі змагань. Щось що таке, що глядачі можуть не зрозуміти, а у вас щось там відбувалося. Ой, що можуть бути які... Не знаю, може не на ту суперницю вийшли, у вас же там багато килимів. Не то трікове діло, так. Тож варіант. Блін, не знаю навіть. Які курйози? Що так пригадати навіть? Не знаю. Курйоз. Немає, все спокійно, всі серйозні. З борченнями ніхто не жартує. От і мене вже ніхто не жартує, тому нема курйозів. На завершення, яка в тебе мрія, ціль, мета? Моя ціль в житті – це досягнути максимального успіху у спорті. Звичайно, реалізувати себе як спортсменка, як особистість. Досягнути, не знаю, щоб всього в мене було досить, там сім'я, робота, улюблена справа, успіх, гроші. Щоб всього було досить, щоб я була складена людина. Тут буде зараз питання, що це виходить передостаннє питання для хлопців, які дивляться, раз сім'я. А є якийсь хлопець, є вже той, хто є. Завоював, та, так що все хлопці. Звиняйте, у вас нічого не вийде. Добре. Дякую за інтерв'ю. Я думаю, ми ще не раз будемо з Оксаною спілкуватися. Ви ще зможете побачити її тренування і ще кілька сюрпризів, які ми для вас готуємо вже ближче до кінця року.